неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігти, не стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби я чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Не умію, хоч заплач. Всі рядком вставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрий, Крита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись. Не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, гуцлухняном намагався. Я не бився, не галявся, не кричав. Рах та рах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад, вперед, ходив спокійно. Перевертом на руках! Ha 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 ha!